приблизно о 3-4 ранку біля, на площі Михайла Грушевського в місті Луцьку, біля нічного клубу «Версаль». Троє або четверо невідомих, точно я вам не скажу, не пам'ятаю, напали під предлогом, нібито я приставав до якоїсь дівчини, хоча я цього не робив, в цьому я свідки. Щодо цієї кампанії, неодноразово їх помічав біля свого будинку, в темну годину, нічну пору, можна так сказати. Спостерігав їх, щось вони шукали, щось вони, як кажуть, винюхували. Напали, побили. Я нічого не пам'ятаю, але зі слів мого друга товариша, який розбороняв, захищав як-не-як, теж який получив тоді, можна так сказати. І напали без підстав. Одного з нападавших звати Василь Ходорчук. В лікарні сказали, черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій, гематоми, ну і так далі. Чи пов'язуєте ви цей інцидент з передовою? Все можливо, так як я вже наголошував на тому, що я цих людей неодноразово помічав. В 9 годині ранку, в будній день, в одному з найкращих дворів фактично нашого міста, де є діючі ОСББ, де є камери відеонагляду, жорстоко побили Сергія Рижкова. І незважаючи на те, що це була 9 година ранку, нічого не зупинило трьох молодиків, яких зафіксувала камера нагляду. Ми знаємо, що їх було троє, ми знаємо, що вони були одягнені в костюми військові і на них були балаклави. Є свідки події, які це бачили, тому що це будній день, і ви розумієте, що це період, коли люди виходять на роботу. У нього забої, струс головного мозку, але остаточного діагнозу не встановлено в зв'язку з тим, що на сьогодні нам порадили його не обстежувати на МРТ і на комп'ютерній томографії, в зв'язку з тим, що під час таких травм перший-другий день можуть проявлятися ще інші наслідки, тому радять хоча б через добу зробити достеменний вже огляд його і поставити якийсь діагноз. В зв'язку з цим ми не можемо асоціювати ту подію, яка сталася сьогодні, з діяльністю його як активіста громадської організації «Самооборона Майдану», а повністю накладаємо її на ті події, які відбуваються на сьогоднішній день, події передвиборчої агітації, події, які пов'язані з виборами на сьогодні у нас в місті. Стосовно обох подій, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 125, як в одному випадку, так і в другому. І зараз правоохоронці встановлюють обставини всі отримані тілесних ушкоджень.